Доброго дня, шановні колеги і шановні слухачі. Ми з вами говорили про ті пропозиції, які ми можемо надати для України, для того, щоб забезпечити або сприяти обороноздатності України, для того, щоб сприяти відновленню України і щоб сприяти розвитку України. Ну, моя сьогоднішня лекція, напевно, буде стосуватись останнього пункту нашого. Це як ми можемо надати свої послуги, як потужна організація науково-освітня, яка має спеціалістів в галузі архітектури, будівництва, економіки і суміжних галузей, для того, щоб ми після того, як ми зробимо діагностику, як ми визначимо технічний стан, що робити з нашими будівлями, а потім ми скажемо, а які ж будівлі, споруди ми повинні реконструювати або будувати по-новому. Ну і я хотів би продемонструвати нашим колегам, тому що ви знаєте, ми інколи працюємо в одному закладі, але ми навіть не знаємо, чим займається суміжна кафедра. На жаль, це у нас це все є. Тому уроки такі. Ми повинні бути більш відкритими, розумієте? Ми повинні більше спілкуватися. Тому що, як казав Де-Сент-Екзюпері, пам'ятаєте такого французького письменник, який загинув там, перелітаючи над океаном, що сама велика розкіш – це розкіш людського чоловічського общення. У нас є потужна науково-дослідна частина, і вона виконує господарчі роботи для організації підприємств і окремих громадян, пов'язаних із життєвим циклом об'єктів архітектури. А академія наша має фахівців з правом виконання цих робіт, які отримали кваліфікаційні сертифікати установленого зразка, прилади і обладнання. І маємо лабораторну базу для проведення робіт і має досвід виконання проєктних робіт. Ми працюємо на всіх стадіях життєвого циклу створення об'єктів архітектури. Це стадія проєктування, це стадія будівництва і стадія експлуатації. Це окремий вид нашої діяльності – науково-технічний супровід будівництва. Ця тема виникла в зв'язку з тим, що до нас звернулася, мені здається, у 2020 році американська фірма, яка хотіла побудувати вітрову електростанцію в Миколаївській області. Готові ви виконати таку роботу? Ну, звичайно, ми готові її виконати були, тому що до того часу у нас вже був якийсь досвід таких проєктних робіт, про що я буду пізніше говорити. А науково-технічний супровід будівництва, він включає цілий ряд таких етапів, де ми повинні весь свій інтелектуальний потенціал, який ми напрацювали за багато років, ми повинні були продемонструвати, і вони були повинні бути впевнені, що ми таку роботу зробимо. Отака була програма навіть складена, да, і такі етапи, зміст. Це на етапі проєктування ми повинні були попрацювати, і на етапі супроводу, на етапі будівництва цього об'єкту. Наші співробітники Придніпровської державної академії будівництва та архітектури мають сертифікати відповідальних виконавців робіт. Ви вже знаєте, що сьогодні, зважаючи на те, що ми захистили там кандидатські дисертації, докторські дисертації, ми не можемо виконувати практичні роботи, пов'язані з проєктуванням, з обстеженням,
з експлуатацією, з супроводом, з складанням там технічних паспортів, якщо ми не маємо сертифікатів відповідальних виконавців робіт. Ну, це абсурд, звичайно, але так, така от система збудова нашої України. Але, зважаючи на те, наші співробітники на сьогодні, дивіться, цілий перелік сертифікатів, які, починаючи з проектування і закінчуючи складанням технічних паспортів, це вже всі стадії життєвого циклу, проектування, будівництво, експлуатація і виведення з експлуатації. Ми маємо цілий спектр цих сертифікатів. Ну, наприклад, інженер-проектувальник, проектування в частині забезпечення механічного опору та стійкості. 4 сертифікати у нас є. Інженер-проектувальник в частині безпеки життя і здоров'я людини та захисту навколишнього середовища. Ну і так далі, і тому подібне. Інженер-геодезист, спеціаліст, судовий експерт. У нас є такі спеціалісти. От, тому ми готові до виконання тих робіт, які ми з вами заявили, коли я презентував лекцію, присвячену тим питанням, як ми можемо підставити плече нашій Україні з тим, щоб забезпечити не тільки теоретичні розробки, а й практичні. Ми готові виїжджати на об'єкти, і наші молоді спеціалісти, які у нас працюють, вони готові сьогодні виїжджати на об'єкти і виконувати такі роботи з обстеження, з оцінки технічного стану і з подальшим проектуванням цих об'єктів для того, щоб відновлювати, реконструювати, підсилювати і так далі, і тому подібне. Ну і в нас є лабораторна база для проведення таких попередніх робіт. Але то, що стосується діагностики, ми з вами залишаємо поза цією темою. Я їх тільки перелистаю. Але це вихідна база для того, щоб ми приступили до проєктів із виконання проєктних робіт. Ну і подальшому моя тема сьогодні лекції буде присвячена досвіду нашої академії в проєктуванні об'єктів нового будівництва. Ну, це останній такий потужний проєкт, який ми виконували. Це фундаменти Приморської вітроелектростанції. Вежа цього вітряка, дивіться, 150 метрів, 149. Відома статуя Свободи тільки 100 метрів. Колосальні навантаження, вітрові навантаження, технологічні навантаження. Чим цікавий цей проєкт був для нас? Ну, це Приморськ. Я так читаю новини, вроді би вони ще не зайшли сюди, в Приморськ, але я до жахом уявляю, як оці орки зайдуть туди і почнуть там їх підривати, чи що вони з ними зроблять, чи включати в мережу російської енергосистеми. Ну, вроді би вони ще до такого не додумалися. Але цей проєкт дійсно був для нас цікавий. Що було цікаво в цьому проєкті, ви знаєте? Коли нам пропонують отакі проєкти, ми, як науковці, вирішуємо не тільки проєктні задачі. В рамках державних будівельних норм, ну це можуть наші випускники проєктувати, ми ними пишаємося багатьма. Але ми вирішуємо і такі якісь наукові задачі. Ви знаєте, що нам вдалося в цьому проєкті? Нам вдалося для того, щоб зекономити довжину свая, вони там сягали до 50 метрів, то ми включили в роботу розтвір цього фундаменту. Розтвір фундаменту включили в роботу. Наші норми, які на сьогоднішній день діють, вони кажуть,
Ну, ви можете, якщо вмієте. А такої методики не було. І ми завдяки спеціалістам кафедри основ і фундаментів, кафедри залізобетонно-кам'яних конструкцій, нам вдалося реалізувати отаку задачу з включенням свай в роботу і розтвірка. І ви знаєте, розтвірк великодіаметром, по-моєму, за 20 метрів, він взяв на себе 30% несучої здатності основ. 30%. За рахунок цього ми змогли зекономити на довжині сваї, ну і, звичайно, отримати економічний ефект. Це таким був цей проєкт, який нам запам'ятався. Оце такі фундаменти, бачите, дуже насичені арматурою, там були проблеми з анкеруванням, з як технологічні канали провести, але ми цю роботу зробили, слава Богу. Ну і була така Тектигульська вітроелектростанція, яка виконувала цей проект кафедра основи фундаментів. Також ми з успіхом вирішили цю задачу і запроектували фундамент на стадії проекту. Наступний такий проект, яким ми пишаємося, це вежа вертикального монтажу та технічного обслуговування космічних ракет. Це замовлення було від конструкторського бюро «Південне», з якими ми почали співпрацю. Ви знаєте, вони, чому вони до нас звернулися? Вони зверталися до всіх проектних організацій міста Дніпра. Ну, ви знаєте, вони вже в якійсь стадії були, що зібрати такий колектив вони не змогли, оці організації. Тому вони звернулись до нас, сказали, а ви можете запроектувати? Ну, я завжди відповідаю, ми все можемо. Потім ми вже цю задачу вирішуємо. Дуже складна задача, тому що вихідні умови, отут вони зображені, вони там погано прописані, але це для вежа проєктувалась для Арабських Еміратів, і тому вони задали дуже такі умови екстремальні. Це вітрова нагрузка, це шторм, це перепади температур від мінус 20 до плюс 50. От, і багато-багато інших, але сама складна задача, яку ми вирішували, вона була пов'язана з тим, що наші замовники сказали, що у нас є колія залізнична шириною тільки 11 метрів, при висоті башні 50 метрів. І при цих навантаженнях, коли ми почали рахувати, ну, звичайно, що ніякі там конструкції не витримуються всі. Вона просто впаде і нічого там не буде. Тому що всі оці башні вертикальної збірки, це приклад Франції, у них там база ця за 20 метрів. Ви розумієте, чим більша база, тим більша стійкість цієї конструкції. Тому нам прийшлося застосувати там різні анкеровки, навіть канати ми там виконували. Знаєте, дуже така серйозна була робота. От, я пишаюсь нашим випускником Гройсманом Станіславом. Він сьогодні працює в Англії. Взагалі це була його навіть магістерська робота, яку ми на нього, ми йому довірили цю всю роботу, звичайно, контролювали це і Тетяна Дмитрівна Нікіфорова, ну і безпосередньо я, і ми змогли цю роботу зробити. А робота стояла в тому, щоб оптимізувати
витрати металу на цю конструкцію, от, і щоб вона була економічною. Цю роботу ми зробили, і сьогодні нею пишаємось. І ще одна ж задача, яка стояла там, це оці приміщення, в яких повинна бути збірка цих всіх компонентів, вона повинна кондиціонуватись. Там температура повинна бути, ну, плюс 20 градусів. За умов, що там плюс 50, що там мінус 20, ми повинні були забезпечити інженерні системи і огороджуючі конструкції, які повинні були забезпечувати ці всі умови. Ми справилися з цією задачею і можемо пишатися цим проєктом. Дивіться, ми з вами багато там говорили, що академія може запропонувати сьогодні сучасну технологію 3D-друку будівельних об'єктів. І я думаю, що ми перші в Україні, а можливо, в Східній Європі, які провели і експеримент із матеріалами 3D-друку і запропонували моделювання будинків 3D-друку, які зводяться за технологією 3D-друку. В чому там проблема? Проблема в тому, що конструкції, вони дуже тонкостійні, 3 сантиметри. Ну, яка несуча здатність конструкції в 3 сантиметри бетонних? Хто в цьому розуміється, вони скажуть, та ні, ну таких в нормах взагалі-то немає. Тому нам прийшлося зробити таку роботу, виконати таку роботу. І ми переконалися, що такі конструкції можуть зводитися без проблем. Це все дало нам підстави для того, щоб ми заявили тему, і ми її виграли, грант Міністерства нашого освіти і науки, щоб проєктувати місячну базу в кратері Шеклтон за технологією 3D-друку. Така робота сьогодні продовжується. Я думаю, що це повинна бути окрема розмова, дуже такі потужні напрацювання. Нам ще залишилося один рік працювати над цією темою, але вже на сьогодні те, що ми маємо, ми можемо запропонувати не тільки Україні, а всьому світу свої технології. Такий був потужний проєкт, називається «Торговельний центр по вулиці Калини, міста Дніпро». Чим він нам запам'ятався, що ми вперше застосували технологію збірно-монолітного перекриття. Знаєте, до цього або все в збірному залізобетоні, або все в монолітному залізобетоні, коли заводи збірного залізобетону зупинилися, коли все розпродали всю оснастку металолом. То виникла така ідея, знаєте, самі економічні конструкції – плити перекриття, пустотні. У них всього 11 кілограмів металу на куб. Коли наші норми кажуть, ну, в середньому 30 кілограмів. Ви можете собі уявити? Всього 11 кілограмів на куб залізобетону використовується всього металу. Вони дуже економічні. Тому ми використали ці пустотні плити і тільки доповнили їх монолітними рігелями. Причому рігелі не виходять за поверхню нижню цих плит. Виходить, що наше перекриття, воно плоске. І це дуже зручно для тих, хто проводить комунікації, їм не треба огинати їх, і економічні рішення отримуємо. Ми провели тут цілий комплекс, тому що нам не довіряли. Це було перше в Україні. Да. Ну, якісь
досвід такий був в Білорусі до цього. От, і ми завдяки нашим випускникам, Попов Віктор Іванович нам допоміг зробити там дослідження. А проблема яка? Ніхто не вірив, що через пустоти, знаєте, коли плити повинні опиратися. А в нашому випадку вони не опираються, а вони тримаються завдяки шпонкам, які заходять на 150 мм пустоти цієї плити. Тому у нас рігель плоский, не виходить за площину плит, і вся конструкція висотою 220 мм, ну як висота збірної плити. І чарунка, розмір колон, які по периметру стоять, да, 8 на 8 метрів. Ніхто нам не вірив, розумієте? Навіть ті будівельники, які виконували ці роботи, вони кажуть, да ні, ну, ви знаєте, декілька було об'єктів в моєму житті, коли мені не довіряли, я кажу, я, знаєте, як у ці старі добрі часи, проєктувальники мостів, вони кажуть, ми стаємо під міст і ми пускаємо там техніку, вона хай їде, якщо я там помилився, то, ну так, отака моя доля. Декілька в моєму житті було таких об'єктів, де я став під це перекриття і сказав, значить, довіряйте, я собі довіряю, тому що я інженер-будівельник, проєктувальник і так далі, і тому подібне. Ми пишаємося цим об'єктом, тут були задіяні такі потужні наші архітектори. Прольот на останньому поверсі, два поверхи, це було залізобетон із... із чарункою 8 на 8 метрів, а останній поверх був металоконструкція на 30 метрів. І тут працювала і наша кафедра залізобетону, і кафедра металоконструкції Горбачова, Ковтун Горбачова, Тетяна Анатоліївна, якщо вона нас слухає, попрацювала над цим проєктом. І ми пишаємося всім тим колективом, який долучився до цього проєкту. Він сьогодні на вулиці Калиновій. Це, ну, бувша Міріада, я не знаю, як вони сьогодні, продали вони чи не продали цей бренд. Оце вони в процесі будівництва, це коли вже здали в експлуатацію, а це останній поверх і металоконструкції ферми. Новомосковськ. Наступним об'єктом, де ми застосували цю технологію збірно-монолітного будівництва, це був житловий будинок в місті Новомосковськ Дніпропетровської області, який зводила фірма «Строїтель-П» Віктор Іванович Попов. Він член нашої наглядової ради. Він нам повірив, що він отримає економію 30%. І так дійсно сталося. Це плити збірні і монолітні ригелі. Ми його виконали, запроєктували. І сьогодні, ну, навіть два будинки ми там виконали. Чим він визначніше, що ми там застосували індустріальні конструкції, колони на три поверхи висотою. Таким чином. У нас монтажні елементи, вони десь одної маси, один кран, тому що є проблема, коли монтуються, ну, щоб елементи були приблизно однієї маси. То ми розробили таку конструкцію з розрізкою на декілька поверхів. І звичайно, це все врахували в наших розрахунках. Ну, один із таких серйозних об'єктів, до якого нас запросили, це міжнародний виставковий центр по проспекту Броварський, міста Київ. Там було багато проєктувальників, до нас звернулись, кажуть, а ви щось можете там нам допомогти? Ну, звичайно, ми завжди можемо допомогти. Чим визначний цей об'єкт? Ну, по-перше,
Ми знову ж застосували технологію збірно-монолітного перекриття, тому що у них було по профілю, металевому профілю, вони це все монолітний бетон, це багато трудоємка робота, треба було виставляти підтримуючі конструкції. Ви можете собі уявити, висота цих павільйонів десь там за, я не знаю, не буду брехати, ну десь за 8, за 9 метрів висота павільйонів. Це треба було городити підтримуючі конструкції, щоб утримувати ці всі металоконструкції, я маю на увазі профіль, потім його монолітити. Це одне, а друге, ще ж треба анкерувати, тому що треба включити в роботу ці всі конструкції. А ми запропонували альтернативний варіант, знову ж таки, пустотні плити, от, і включити їх в роботу. Ми їх включили в роботу, і на сьогоднішній день готова дисертація мого аспіранта Флорова Миколи. Ще чим була ця визначна ця робота, що ми з такою проблемою зіткнулися, що у нас металопрокат до 30 мм. Більше немає. Але коли ми почали розраховувати наші балки, оці балки, виходить, з точки зору забезпечення несучої здатності за поперечної сили, вони не несуть. І тому я особисто запропонував наступне. А давайте при опорні зони, ось бачите вони, давайте ми їх заповнимо бетоном, ми їх заанкеруємо, бетон, ми проведений переріз порахували, і ми вирішили цю проблему, щоб використати профіль наш, який є на сьогодні в прокаті України, і забезпечити несучу здатність. Інакше ми повинні були б тут наварювати в приопорних зонах із двох різних сторін, а це була проблема дуже серйозна, тому що по контуру, якщо обварити, цього було б недостатньо, ми повинні були б там якісь полоски, там, ну, коротше кажучи, також цікавий проєкт був у нас. Торговельний комплекс в місті Бердянськ, ну там більше архітектурні проблеми були, але ж ми також там застосували полегшені перекриття. От, в складі цієї команди архітектор Ольга Бондаренко була, покійний Олександр Олександрович Бородін. От, ми зробили такий проєкт, використали всі наші можливості, всі наші інтелектуальні здатність. І сьогодні, ну не знаю, я думаю, що він ще там є. Ну, у всякому випадку, перед війною, як років за 5 там був, він є в наявності, симпатичний, і ніхто не знає, що це запроєктували. Придніпровська державна академія будівництва та архітектури. Ми мали відношення також до житлового комплексу «Панорама». Ви його знаєте, він розташований, один із знакових об'єктів в нашому місті, на вулиці Сімферопольській. Там 5 таких веж. От. Що ми тут робили? Нам доручили зробити перевірочні розрахунки. Там була фірма-проєктувальник, але Попов Віктор Іванович нам, ну, але була такі вимоги, ви знаєте, що якщо багатоповерхові такі відповідальні будівлі, то ми повинні бути 2 таких незалежних розрахунки. І ми їх зробили, оці розрахунки, так що ми маємо якесь відношення до цього об'єкту. А Анатолій Олександрович Тетюк, він мав відношення до обстеження технічного стану тих свай, фундаментів, які залишались на цій площадці. Так що ми від оцінки технічного стану перед тим, як будівельники заходили на цю площадку,
І на стадії проєктування ми мали відношення до цього об'єкту. Ну і такий невеличкий об'єкт, але він знаковий об'єкт для нас, ви його всі, напевно, знаєте, ми його часто демонструємо. Це перший енергоефективний будинок в Україні, так його позиціонують. Він зводився в селі Микулічі, там генеральним забудовником був Іван Іванович Перегінець. От. І чим визначний цей проєкт? То, що ми попрацювали в складі таких серйозних фірм за кордоном. Це Сен-Габен, і Века, і Schneider Electric, Velux, Metroline, ну і Іван Іванович, який представляє фірму свою, да. А ми були в цьому проєкті генеральними проєктувальниками. Ми збирали ці всі їх пропозиції, всі ці частини проєкту, і сьогодні ми і залишаємось. Ну, а партнерами були також дуже потужні фірми, і за сприянням також багатьох фірм, і НДІБК, і багатьох-багатьох. І дивіться, оцей будинок, а чого він? Він отримав щось. Він отримав престижні премії. Ну, наприклад, це кращий екологічний український будинок 17-го року. І є такий альянс активного будинку європейський. Він також отримав престижну премію за 17-й рік. Один ще будинок, який сьогодні на стадії зведення, який визвав там дискусії. Це мій особистий будинок. Ну, незважаючи там до цих подій, до війни, ми з Тетяною Дмитрівною Нікіфоро захистили її дисертацію, яка називається там «Основи проєктування заглиблених будівель». Що ми хотіли сказати? Розумієте, сьогодні сучасні норми українські, наші українські, вони кажуть, під землею житлових будівель не може бути. Та почекайте. Коли досвід американський, вони з 60-х років ще почали будувати такі будинки. І пізніше, і вони комфортні, вони забезпечують всі умови безпеки, комфортності, освітленості і так далі, і тому подібне. Тому в цій дисертації докторській ми показали, що можна будувати такі будівлі, які забезпечують всі норми проєктування. І хай нам сьогодні заперечать, що ми не можемо будувати такі будинки. Ну, а я по життю така людина, що все перевіряю на собі, всі технології, я вам чесно скажу. Малорозмірні елементи. Я побудував собі будинок. Я особисто зводив їх і так далі. І сьогодні я хочу, щоб там була дискусія, Євгеній Аркадійович Єгоров каже, та ні, нам такі будинки не потрібні. Я хочу його, от при всіх звертаюсь до нього, Євгеній Аркадійович, є він сьогодні? Немає. Я хочу його запросити, коли він буде зведений, небагато вже залишилось, да. Щоб дійсно переконались, що такі будинки мають право на життя, більше того, в зв'язку з цією агресією, це полубункер, полузахист, ну і так далі, і тому подібне. Тому такі будинки мають право на життя.
Ну, це він в стадії будівництва. От. І навіть по освітленості інженерними там інженерними заходами ми можемо все це забезпечити. Але ж, ну, ви знаєте, я трошки концепцію перебудував. Там були такі в'їзди прямі. Але в зв'язку з тим, що падають там якісь бомби, там ракети літають, і трошки концепція перебудована. От, хто приїде до мене на екскурсію, обов'язково я буду запрошувати, я буду про це розповідати прямо на цьому об'єкті. На жаль, не реалізований проєкт, але можливо буде реалізований. Це житловий комплекс по вулиці Івана Сірко в місті Дніпро. Це ви знаєте, балка у нас є, ось отут паралельно. Балка, яка тянеться від вулиці Чернишевського туди трошки, вона вже сьогодні забудовується. Ви бачили, там фірма серйозно зайшла до нас. Але оця ділянка по вулиці Сірко, це від вулиці, вірніше, від проспекту Телевізійної трошки туди направо, вона не забудовується. І нами було запропоновано таке рішення забудувати цю балку, от, і вона була би, ну, окрасою і нашого міста, нам так здається. Ну, в свій час, ви знаєте, там був проєкт такої траси, яка б з'єднувала би центр нашого міста із набережної Перемоги, але, на жаль, я думаю, за цим забудовою цього проєкту вже не може просто бути. Ну, от один із альтернативних варіантів, нереалізованих, які ми можемо запропонувати місту, це якраз житловий комплекс по вулиці Івана Сірко. І об'єкти реконструкції. В свій час нас запросили наші випускники, вони були випускниками нашої академії, стали керівниками таких серйозних будівельних фірм. Це торговий дім центральний міста Кенігсберг. Ну, сьогодні він називається Калінінград, але я думаю, що ми повернемось до назви Кенігсберг. Ще з війни стояв в такому стані розрухи цей павільйон, а це був виставочний павільйон, де збиралася виставка всіх Східної Прусії, всіх цих Баварії і так далі, і тому подібне. Вони туди приїжджали, виставляли експонати. Ну, це був свого роду виставка досягнень народного господарства тільки Німеччини. От. Туди заходили паровози, потім розвантажувалися, виїжджали. І отакий павільйон існував. Під час війни він був зруйнований, стояли тільки стіни бокові, і такі, ну, бокові, так, офісні будівлі, які накрили, і воно було, значить, під впливом зовнішніх дій, і то і мороз, і сніг. Ну, от, наприклад, от дивіться, от колона в такому стані. Коли ми туди зайшли, це було якесь страховище, тому що всі конструкції, це була оголена арматура, корозія арматури. Але замовник сказав, а ми хочемо, щоб тут був торговельний там центр. Вони не хотіли, щоб він був павільйоном. Давайте, кажуть, поставимо тут колони проміжні, ну, із, знову ж таки, з сіткою колон 8 на 8 метрів максимально можливі, і зробимо таку конструкцію. Ми зробили, також були вирішені цілий ряд цікавих таких задач, як состикувати старими конструкціями, як заанкерувати їх, тому що по статичній схемі це повинні бути не розрізні конструкції.
ми повинні були заангажувати. Ми запропонували свої суміші. В той же час, це було 2005 рік, не було таких конкуруючих сумішей, тому нам прийшлося самим їх синтезувати на базі цементів, які розширяються. І ми зробили. Ми зробили 3 випробування. Одне з випробувань, а на цьому об'єкті ми ще застосували вперше технологію облегшених монолітних перекриттів. В якості, не знаю, є тут? Ні, немає. В якості. А, ось, дивіться, оця картинка. Ми використали труби, знову ж таки, їхнього комбінату, і заклали в перекриття. І за рахунок цього ми зекономили десь до 30% монолітного бетону. Тому що, ну, ви знаєте, що середня частина згинальних елементів не працює. Але одного разу так стався такий казус, що пішов дощ, і всі ці труби склалися і стали просто плоскими. А монолітний бетон був залитий, і коли ці будівельники прийшли, то знизу була тільки арматура, і труби ці всі склалися і стали плоскими. І кажуть, що робити? Чи ми повинні розбирати оцю всю ділянку велику, чи що з ними робити? Та, я сказав, що ну, ми ж з вами статику знаємо, що у згинальних елементах працює нижня арматура. Є нижня арматура? Є, ось вона є. Кажу, давайте так, ви її заштукатурите, і ніхто не буде знати, що у вас склалися ці конструкції. А щоб ви впевнилися, що несуча здатність збереглася, тому що згинальні елементи працює нижня арматура і верхня. І верхній бетон в зжатій зоні, в стиснутій зоні. Стиснута зона ви зробили за рахунок того, що трапилась така оказія. Якщо ви не впевнені в цьому, ми робимо навантаження. Вони дійсно зробили навантаження. То, що я вам говорив, я став під цю плиту. Да, і звичайно, що успішне було випробування, ми зробили графік навантаження переміщення. Та, і абсолютно, да, ну, звичайно, цей ефект від, але це одна тільки ділянка. Так, велика площа, ми зекономили десь 30% бетону. Ну, і навантаження, звичайно, на фундамент. Ну, це, да, я вам показував, це наш випускник Володимир Михайлович Рудштейн, з яким ми ведемо дискусію, як він каже, що, ой, не буду казати, хлопці, дівчата, да. Такий проєкт, реконструкція магазинів по вулиці Робочій, я думаю, що ви її знаєте, десь посередині там, це Міріада був. Сьогодні я не знаю, як він називається, але такий цікавий був проєкт з точки зору архітектури і будівництва. А, капітальний ремонт залізничного вокзалу в місті Бердянськ. Нас залучила залізниця наша Придніпровська. Які там були проблеми? За час експлуатації шар оцієї облицювання чи штукатурки, будемо так говорити, десь більше 10 сантиметрів. 10 сантиметрів. Це нашарування, нашарування, нашарування. Звичайно, треба було їх звільнити. Це раз. Друга проблема, що культурний шар, він вийшов вже за межі гідроізоляції, яка була у свій час зроблена тут. Тому стіни всі були мокрі,
І тому треба було вирішувати задачу зробити штукатурку таку, ну, таку потужну і гарну на той час, і зробити, відрізатись від тої води, яка капілярний там капілярний підсос, значить, зволожує ці всі стіни. І ось оці проблеми ми вирішували. Ми вирішили їх. І ми пишаємось тим, що ми синтезували на той час. Ніяких сухих сумішей тоді не було. Але ми ж з вами науковці, тому ми почитали умно там літературу німецьку, англійську. І синтезували отакий полімер-цементну штукатурну суху суміш. Весь, як кажуть, цимус в добавках. Це полімер цементне в'яжуче, це водоутримуюча добавка, це армуюча добавка і це суперпластифікатор. А ми її готували, цю всю суміш, на звичайній бетономішалці гравітаційної дії. Ну, а які результати ми отримали? Ви знаєте, я сьогодні розповідаю, і люди не вірять. Да. Були залучені наш будівельник, який там працював. Ну, звичайно, вони ж хочуть дешеві робочі руки. Вони залучили ПТУшників, дівчат-ПТУшниців, які навіть не знали, як робити штукатурку. Вони шпателями почали наносити, потім їх трошки навчили, що треба, як і іншими інструментами. Вони це все зробили. Але там були якісь огріхи, якісь нерівні поверхності. Коли приїхали там наші перевіряти, кажуть, ну це ж нікуди не годиться, що ж от у вас там десь хвилясті там поверхності, давайте ми їх зіб'ємо і нанесемо по новій шар штукатурки. Коли вони почали збивати молотком, але воно ж тримається, не збивається. Вони кажуть, ну давайте зараз болгаркою. Коли вони почали болгаркою застосовувати, іскри йдуть, а штукатурка не руйнується. От таку ми склад такої штукатурки зробили. І тому я оцей склад нашої штукатурки хочу застосувати для ремонту нашого фасаду, старого корпусу, щоб ми зробили і на віка. І це ми зробимо. Причому, ну, складові, якщо, розумієте, якщо ми покупаємо оці всі склади там десь там в магазинах, в заводах, вони ж там якісь нарахування роблять. Якщо ми самі зробимо отут, в умовах академії, нам воно буде в 3 рази дешевше. Задача така поставлена для нашого адміністративно-господарчої частини. Це ми зробимо і потихеньку будемо відновлювати наш фасад на старому корпусі, щоб він після нас стояв на віка. Ну, це він в такому вигляді. Ото він був у такому, коли ми приступили туди, бачите, і сьогодні він он в такому вигляді. Ну, що цікаво, через десь 10 років у нас був авторський нагляд за Приморською вітроелектростанцією. І я приїжджав мимо, кажу, а ну давайте завезіть мене в Бердянськ. Він майже не змінився, навіть і кольори не змінилися. Ви знаєте, ну що значить добротно зробити таку роботу. Таким об'єктом ми пишаємося. Пішохідний тунель залізничний Слатня Дніпродзержинськ. Ви знаєте, ну тут посередині воно, можливо, там не зовсім вам видно, але там протічки були там, воно все текло, люди там, ну,
в якомусь жахливому стані. От. Ми також використали всі технології, якими ми володіємо, і зробили такий і архітектурний проєкт нашим архітекторам за допомогою. От. І виконали технології, ну, вроді би, на сьогодні навіть не тече. Хто живе там у Кам'янському і хто їздить залізницею, якщо щось не так, то критикуйте нас. Капітальний ремонт головного режимного корпусу слідчого ізолятора по вулиці Чичиріна в місті Дніпро. Ну, там які проблеми були? Це просадки, тому що там була замкнута така система, нікуди було відводити воду, ми там їм порекомендували, це раз. Ну і по крівлям, там цілий ряд задач ми вирішували з точки зору конструкції, які тримають покрівлю. Районна лікарня, піджитловий будинок у селищі міського типу Царичанка. Була міська лікарня районна, і вона вже довгий час не функціонувала, і ми зробили такий проєкт, і на сьогодні, ну, чесно кажучи, не знаю, але вроді би зробили цей проєкт. Ну, треба поїхати туди і переконати, що він втілений в життя. Міні-готель в селі Піщане Бахчисарайського району в Автономній Республіці Крим. Яка там, ну, яка проблема? Не проблема, а яка задача вирішувалась? Над одноповерховим будинком ми застосували ЛСТК, легкі сталеві конструкції. Згідно норм наших, сейсмічних норм, вони не повинні були, ну, використовуватись. Але ми зробили розрахунки, надали вузли всі, пройшли всі стадії експертизи такої потужної, і ми змогли переконати, що такі конструкції мають місце, і вони можуть застосовуватися в сейсмічних районах. Не втілений проєкт, але я думаю, що він буде втілений. Це житловий будинок на житловому масиві Тополя-1, дім 9 в місті Дніпро. Ви знаєте, що відселені були там гуртожитки в свій час. Проблема яка, що цей будинок, ці корпуса отримували крени, відхилення від осі там десь біля 40-50 сантиметрів, ну а це не Пізанська башня. Конструктивна схема дозволяє використовувати цей будинок, і вони там би жили. Але я кажу, чому звернули увагу на це, ну, знаєте, вони почали жалуватись на те, що коли вони ставлять тарілку на стіл, то борщ виливається, тому що, ну, такі вже крени, ну, це раз, а потім вже почали перекошуватись двері, вони не могли їх відчинити. І ці жителі почали жалітися у всій інстанції. Ну, і під цим соусом, що от пройшла там цей оползінь, давайте їх і відселимо. І вони їх відселили. Але з точки зору, там була просто помилка в проєктуванні. Справа в тому, що цей дім розташований на схилі. І товща цих ґрунтів, які можуть давати деформацію, просади, ну, ґрунтів, не просадочні. Вона різна. Отут, наприклад, 1 метр, а там 5 метрів. І це все не врахували в розрахунок, і тому цей дом трошки похилився. Але з точки зору несучої здатності, як основи, як каркасу, та він витримає ще, я не знаю, не дай Бог, ядерні бомбардування. Тому ми разом із запорозьким філіалом НДІ будівельних конструкцій, ми запропонували проєкт вирівнювання крену цього будинку, ну і реконструкції. Ну, звичайно, в умовах, коли сьогодні там маса переселенців, цей проєкт потрібно
здійснювати і зробити його. Ми надіємося, що є, буде така політична воля, і цей проект буде втілений в життя. Храм Святого Лазаря, чотириденно в Севастопольському парку в місті Дніпро. Ви знаєте, що багато там шуму було зроблено, що там знайшли там нашого поля, там мощі і так далі. Але ж і церква там була, Святого Лазаря. Вона якраз розташовувалась на місці оцього пам'ятника солдатам чи, да, в Севастопольському парку. Тому ми попрацювали дуже потужно. Ми звернулися до архівів ще тоді Санкт-Петербурга. Нам прислали оригінальні всі ці матеріали. Працювала Ольга Іванівна Бондаренко над цим проєктом. І сьогодні такий, ну, звичайно, ескізний проєкт є, але його можна втілити і відновити цей храм. Ну, і ще одна така серйозна тема – це об'єкти атомної енергетики, це кафедра основи фундаментів. І багато таких об'єктів ми виконали. Це стабілізація кренів реакторних відділень з енергетичним реактором ВР-1000. Справа в тому, що там є допуски. Бачите, допуски. І вони вже майже дійшли до межі. Тому потрібно було запропонувати такий метод, і наші спеціалісти запропонували привантажити сторону протилежну, щоб вирівняти цей крен. І оце показано графіки стабілізації цього крена, і ми змогли повернути ці всі блоки в стан, коли їх можна експлуатувати. Ну і захисна оболонка ядерного реактора ВР-1000, да, треба її було перевірити на інтенсивність попереднього напруження, зможе вона витримати. Справа в тому, що на сьогодні норми МАГАТЕ, вони змінилися. Сьогодні, навіть якщо атомна станція розташована не в сейсмічній зоні, вона повинна розраховуватись на ці впливи. І такі роботи якраз і проводилися на Запорізькій атомній станції, і сьогодні будуть проводитися на інших станціях, атомних станціях України. Що я ще хочу сказати? Ви знаєте, в свій час я мав нагоду бути на конференції в Канаді, там по будівництву ядерних реакторів. І така маленька країна Прибалтика, ну, по-моєму, вони вже сьогодні вивели з експлуатації, не пам'ятаю, чи Латвія, чи Литва. Ну, по-моєму, Литва. У них був побудований один реактор, вони його вивели з експлуатації. Але навколо цього реактора у них був цілий науково-дослідний інститут, який опікувався проблемами ядерної енергетики. А Україна? По-моєму, друга в Європі після Франції за кількістю об'єктів ядерної енергетики. У нас немає спеціалізованого науково-дослідного інституту, який опікується цими проблемами. Опікується Харків, опікується Київ і опікується Дніпро. Що стосується будівельних конструкцій, подовження термінів служби, то ми термінів служби, то ми сьогодні провідна організація в Україні з цього питання. І наші оці надходження, я маю на увазі з точки зору господарчих робіт, от якраз за рахунок того, що ми працюємо з атомними станціями України. Ну, то, що я говорив, сейсмічна стійкість. Сьогодні всі станції України, незважаючи на те, що вони не розташовані в сейсмічних зонах, вони сьогодні повинні розраховуватись з врахуванням сейсмічної стійкості. РДС, резервна
дизельна електростанція. Ну, такі були, документація була розроблена на реконструкції будівлі. От, да. І це Рівненська АЕС. Рівненська. Знову ж таки, сейсмічний вплив з урахуванням системи основобудівель споруда. Ви знаєте, ми також пишаємося цією роботою. От наш аспірант захистив кандидатську дисертацію. Така потужна робота. Я кажу, я одна із таких небагатьох. Я кажу, якби була моя воля, я б присвоїв не ступінь кандидата наук, а доктора наук, тому що дійсно була така чудова робота зроблена, виконана у нас тут в академії. Ну і згідно із вимогами МАГАТЕ, ми повинні влаштовувати такі майданчики для того, щоб відслідкувати технічний стан і виконувати моніторинг, сейсмічний моніторинг. Були закуплені все сучасне обладнання, була розроблена технологія влаштування таких свердловин на дуже серйозну таку глибину. І це все зробили наші спеціалісти. Знову ж таки, це сейсмічний вплив конструкції. Виникла також проблема натяг канатів, тому що ви знаєте, що ми співпрацювали з Росією, з Російською Федерацією, і всі ці головні інститути знаходилися там, в Москві. І тому зусилля натягу, як підтримувати ці зусилля, за якою технологією, це всі задачі ми були змушені вирішувати. Ну, ми їх достойно вирішили, ми запропонували методику, як оцінювати, тому що в свій час, ви знаєте, ну, я також мав відношення до, ну, не то, що мав, я і сьогодні маю відношення до атомної енергетики, але ми зустрічалися в Москві з головним інститутом. Вони були просто шоковані, що по деяким їм датчикам напруження в поперечній арматурі досягли граничних значень, і вже вона повинна була, значить, зруйнуватись. Тому такі задачі ми також вирішували. Ми робили такі дослідження, пов'язані з тим, що ми вводили туди датчики, не датчики, а які слідкують за... Не можу підібрати слово. І таку задачу ми вирішували і вирішуємо до сих пір. Ви знаєте, коли я слухаю, дійсно, от ведеться дискусія, що захоплення, ви знаєте, Запорізька атомна станція, ну, з Чорнобильської, слава Богу, вони пішли, вони опромінені пішли к чортовій матері, так їм і треба, там порядка, скільки їх там, 200 цих орків, які рили фундамент, вірніше, ці окопи в лісі, рили фундаменти, вірніше, окопи в лісі, там, де рівень радіації 30 раз перевищує допустимий. Коли їхньому генералу, ви пам'ятаєте чи не пам'ятаєте, коли йому сказали, що генерали, так солдати ж жаліються, що у них там першить горлі, що вони там, він каже, та, що вони розповідають. В 40-му році наші ті солдати рили, і там нічого не було, так що хай вони там мовчать. Ну, це рівень, як то кажуть, кваліфікації їхніх командирів.
Так, про що я хочу сказати. Да, і такі задачі ми вирішували, і достойно вирішували, і на сьогодні ми... А коли нам пропонують, що от приїдуть російські спеціалісти, щоб консультувати на Запорізькій атомній станції, ну, звичайно, наші спеціалісти кажуть, так, про що ви можете нас консультувати, якщо ми вже... давно співпрацюємо з Європейським агентством, з агентством по ядерній енергетиці. Ми вас можемо консультувати. Ми вже на декілька кроків попереду. Одна така була складна робота. Це не профільна для нас робота, але ми взялися за неї і зробили. Це сейсмостійкість підземних трубопроводів, систем технологічного водопостачання. Чим мені подобається, чесно кажучи, колектив на кафедрі основи фундаментів, що вони беруться за любу роботу. Навіть якщо у них немає спеціалістів, вони кажуть так, треба взятись за роботу. А спеціалісти ми знайдемо. І це правильний, вірний підхід. Оце така одна із робіт. Така, це фасадне оздоблення, підсилення панелей, шахт, локалізація аварій енергоблоків АЕС. Ну, а в свій час, щось вона тут не представлена. Ви ж знаєте, що ми приймали також приймали участь в будівництві контейнменту. Ми робили дослідження основи фундаментів от цього контейнменту і запропонували свої рішення для цієї арки, яка сьогодні на Чорнобильській АЕС. Ну, це так, знаєте, невеличкий перелік тих об'єктів, в яких ми приймали участь. Ми сьогодні оце сиділи із деканом будівельного факультету Тетяною Дмитрівною Нікіфоровою. Ми і те не згадали, і те не згадали, і те не згадали, але це все попереду. Але резюме таке, що наша академія, Придніпровська державна академія будівництва та архітектури, вона готова виконувати серйозні проекти, починаючи від атомної енергетики і закінчуючи поселеннями на місяць. І ми пишаємось нашими спеціалістами.